Добрый день, поважаныя гледачы і чытачы сайта нашай Нівы. Сёння у суботу 2 ліпеня мы прысутнічаем на мерапрыемстве, арганізаваным БРСМ Дзень вышыванкі. Гэта такое новастворанае беларускае свята, якое будзе адзначацца напярэдадні афіцыйнага дня незалежнасці 3 ліпеня. І ось, як ми бачимо, ідея вже раней, яка ажыццяўлялася, у прынцыпе, арт-сядзібай, яна сёння выконваецца афіцыйнай арганізацыяй БРСМ. Тут уже склалася такая колонна удзельнікаў, можа быць, 1000 чалавек. Вось мы вам зараз покажем, яны ўжо занялі ту частку праезнай часткі на праспекце Пераможцаў. Вось БРСМовцы яшчэ збіраюцца, яны сёння плануюць правесці такі арт-парад. Арт-парад да дня вышыванкі. І пройдуть ад пачатка, тут ад Немігі до Палацу спорту. Пакуль што яны яшчэ удзельнікі збіраюцца, тут прадстаўнікі розных рэгіёнаў, у прынцыпе, краіны розных абласцей. Я вось бачу Шыльдычаўку і Гродзенская вобласць. І ўсе яны апрануты ў вышыванкі. Пры гэтым збіраюцца ўжо і гледачы. Гледачы таксама прыходзяць на Немігу у вышыванках. Тут працуе міліцыя, забяспечвае бяспеку, а мы зараз падыдзем да саміх удзельнікаў 6 і паразмаўляем з імі. Бо БРСМ і ўвогуле беларускія ўлады, яны пазіцыянуюць ўвогуле, як збіралася гэтае свята, так? Яны называюць гэта сімвалам, в прынцыпе, сімвалам Беларусі. І на нашым арнаменце ёсць, на нашым сцягу ёсць арнамент. І вось такім чынам трэба сказаць, што беларускія ўлады падтрымліваюць інтарэс яго нацыянальнага. І БРСМ так па крысе становіцца носьбітам беларускасці. Вось, нас уже вітаюць. Добрый день, шановні удзельнікі шэсця. Мы ў прямым эфіры. Раскажыце, калі ласка, што вы тут робіце? Чаму вы прыйшлі на дзень вышыванкі? Праздник? А вы кого представляете? Вы який регіон? І ви у вас тут усі схрещені, так? Добре, а ви, кстати, у повсякденном житті носите вишиванку? Чи ви тільки на день вишиванки апранаєте? Ну, стараємося на праздник вишиванки. Добре, дякую. Представники Брестської області тут трохи люди, чуючи, конечно, про нашу Ниву, трохи соромляться, але тим не менш говорять. Шэсце плануецца, яшчэ амаль праз 20 гадзін, праз 20 хвілін. На 2 гадзіны запланаваны пачатак, пакуль што просто люди, скажем так, стоять и чакаюць, пакуль зберуцца ўсе. При этом тут бывае і на ходулях, і у вышыванцы стоїть молодой чоловік. Ну а вот сразу, значит, от глядачоў, відаць, хлопца у высоколцы з пагоняй. На той стороне. Люди не скажут, что у всех, кто в дадзены момент ідзе удоль рэшкі, не скажут, что все пришли конкретно на день вышиванки. Некоторые люди просто идут или с цікавостью называют, что это новое мероприятие, в принципе, для Беларуси. Ніколи ранее так тема вышиванок не використовувалася, як апошній год і 2. А тут у нас глядач, добрий день, газета «Наша Ніва», ми у прямому ефірі, ви прийшли як глядач. Кшталту такого, поки здесь як. А що ви думаєте? Ось БРСМ у вишиванках, у центрі столиці. Що ви думаєте? Ну, нехай собі, Нікола Радка ж. І то і добре, що можна сказати, певне коло людей добились своего, популяризовали такого уровня белорусский орнамент. Осталось еще пару, скажем, которые символы еще популяризовать до такой ступени, что
скажем, под эгидой державы они будут и обороняться, и их будут культуризовать. Ну, за то, яка БРСМ ще погоню підняв на штандартах. А тут, вот, до речі, слухайте, шмат конфліктів, останнім часом ми там машини забирали людей, ми це просто з пішової погоні. От ви тут стоїте, тут і міліція, у вас, чи не було у вас сьогодні проблем? Конкретно мені не було проблем. Ось. Ну, тобто сьогодні на вас ніяка негативу не відчувається? Ні. Ну, один чоловік так сфотографувався з чоловіком, виглядом тільки. Ось. Ну, нічого такого. Добре, дякую. Вам дякую. Ось, і сім'я, добрий день, можна на хвилиночку вас? Тут ще хочемо спитатися міркування Мінакова про те, що відбувається. Ось люди ходять, люди все так зацікавлено поглядають, особливо люди з Толоха якогось. Іде мужчина і вже, видать, метрів 70 іде, от тільки відвернувся у інший бок. Так, от, глядів на диво. Добрий день, можна вас на хвилину? Газета «Наша Ніва», ми у прямому ефірі. Ми от освітляємо сьогодні День вишиванки. Скажіть, от, ваше ставлення, з'ява нова, в принципі, для Білорусі, раніше такого не проводилося. Я Вот, что вы думаете? сам русский, понимаете, но очень приятный белорусский язык и сама Беларусь. Так что вот единственный могу. Ну, негатива нема у вас до вишиванок, так? Что? Негатива ви... Да от, вы что? Я прожил тут очень много. Спасибо вам большое. Ось, чоловік каже, що він росіянин. Йому приємно, що вчити білоруську мову і бачить білоруський узор на одежі. Ось тут рицари, якось організоване середньовіччя. І, ну, ось, до речі, прямо вам камера показує. Це удільниці конкурсу «Прихожості міць весна», організованої БРСМ. Ви зараз на Шаніва писали, що ми констатували, що БРСМ сприяє білоруськості. Пам'ятаєте, ми тоді опублікували фоторепортаж, де ось у цих прихожих вишиванках дівчата, в принципі, ось вони нам махають мило, так, дівчата. Ми зараз до їх підійдемо, я тільки розкажу. І ось вони вельми шмат було варіантів вишиванок. І, в принципі, увесь конкурс прихожості від БРСМ пройшов таким духом вишиваночним. І так само дівчата спробували розмовляти по-білоруську, ну зараз ми підійдемо до їх і поговоримо. Добрий день, газета «Наша Ніва», ми у прямому ефірі зараз. І ми ось у вас хочемо запитатися, що ви тут робите? І чому до вас вишиванка? Розмовляти повинна на білоруському, білоруському. Коли вмієте, коли ласка, ви не відходите, ви підтримаєте свою сябровку. Ми сьогодні у вишиванках, тому що сьогодні такий чудовий день, день білоруського одягу, білоруських традиций, можна і так сказати. Тому ми сьогодні, аби підтримати цю дату, оделись в цю пригожу вопратку. А от глядячи жаночого, так, а ви от як прихожуні, які люблять пригожі речі, ці б ви носили ось такі строї щоденно, і ці носите, або це тільки ось для свята, як ви думаєте? Носили би, тому що на сьогоднішній день у Білорусі вельми шмат білоруських дизайнерів, які працюють так само з білоруськими тканинами, ось, і тому вельми шмат одягнення, яке вельми зв'язане з білоруськими традиціями, тому, да, я б носила. Добре, дякую. А ви скажіть, от хто ви були? Ви ж зайняли некое місце, по-моєму, на конкурсі. Я, да, являлась, ладно, скажу на русском, была участницей конкурса «Королева весна». Это конкурс красоты, грации, артистического мастерства. Вот, там я заняла 3-е место. Ну, ось з нами розмовляла королева весна, королева грація. Ось тут у нас, ну, ось, знаєш, спочатку іде у нас от у авангарді колонни, це
авангард з білоруськими стягами, правда, не на всіх. Ні, стяги БРСМ і один білоруський стяг. Далі от які, видать, творчі колективи, діти, і от далі ще наші прихожуні, і далі от по областях. Працює тут офіційне телебачення. Ось так, опронули і дітей по святочному. Привітання, а що ви будете робити тут на святі? Ви танцюєте чи співаєте? Руководитель туда лучше. Ну от, діти з нами покуль не говорять. Соромляться. Людей, в принципі, трохи більше. Я про то, іменно про глядачів. Ось трохи люди підходять з ними, і от машина от так назирає, здивлена за всім цим. Добрий день, шановні. Можна вас на хвилину? Газета «Наша Ніва». Ми ось освітляємо День вишиванки. От, ви, видать, так само вперше це бачите. От, у столиці таке шестя. Усі у вишиванках. Що ви про це думаєте? Ну, не знаю пока. Ну, вам подобається, ось, коли дівчата і хлопці у національних строях? Ці... Вельми пригоже. А ви б самі носили вишиванку ось? Ну, мог бы и носить. Ну, а що ви не носите? Ці будете? Ну, треба пошить. Ці купить, ти буду носить. Добре. Вельми подобає праздник этот. Вельми подобається. Всього доброго вам. Добре, і вам дякую. Так, хорошо. Ну, ось тут уже не в забаві. Все більш компактніше і компактніше. Значить, становиться колонна. Ось там конець є на мості. В принципі, зараз ми вам покажемо. Ну, довжиною вона не метрів 120, може бути 130. Така ось колонна. Зараз ми тут поспробуємо чекати когось з організаторів, з представників БРСМ, бо поки що тут такі ось удільники. А скажите, а вы вот не один с керівників БРСМ? Нет. А ви просто назиральниця? Ви просто говорите, ви удільничаєте. Я ось бачу, на вас ідентифікатор, ось стужка на правій руці, це, видать, видає у вас сябра БРСМ. От, може, ви розкажете про це свято, про те, от, про ваші думки, чому вишиванка стала такою популярною в останній час? Що одна от у центрі столиці шестя. Даже не знаю, я пришла просто поглядеть, вот получила много удовольствия, посмотрела, что очень много у белорусов вот именно таких талантов, столько выставок таких красивых, просто супер. Ну а БРСМ поглядела, столько молодежи в этом участвует, просто супер. Добре, дякую. Ну ось, по красі у нас шестя почалося. Ідуть люди, співають, грають тут, хто на цимбалах, хто на чим. Ось, іде, пройшла у нас Брестська область, іде Городенська. Вельми повольно рухаються удільники. Дайте немножко им возможность метров 5 от них коридор. Вот тут, Они остановились, вы остановитесь, хорошо? тут координатори кажуть людям, як і стільки б це виглядало пригожо. Щось там почали казати, гукав змацняльник, але поки не можемо розібрати слово.
Все, уже можна розібрати, в принципі, слова, якими супроводжається гэта шэсце. І, знаєш, заговорка про те, що вишиванка – це символ самобытности белорусского народу. Вот что каже представник БРСМ. Здесь і напереді колонни. Ми туди зараз підійдемо. Национальный символ Штат Республики Беларусь на сотни самой массовой молодежной организации краины Белорусского республиканского союза молоді. Між тим, ось справа від нас, тобто ми йдемо по проспекту Переможців, по проспекті Переможців, справа від нас ось зібралися глядачі, а ще за їхніми спинами денежний такий город майстров, і він почав свою роботу сьогодні від самої раниці. Там продають, ось можна купити жіночі строї, мужчинські строї з національними орнаментами. Ну вот різні такі, скажімо, сувенірчики, символьчики городов, шитки, все там мамаль, что, ну, прям все больше всего по-белоруску. Это проект громадянства патриотичного накірунку. Підтримка обораної і талановитої молоді. Это здорового життя і культурно-досугової зміни і многое інше. Ну, тепер от диктор розказує про БРСМ. Зараз ми тут спитаємо глядачів «Сталого века», що вони думають. Добрий день. Газета «Наша Ніва», ми у прямому ефірі. Розкажіть, от у Першиню, у центрі столиці, проходить таке мероприємство, так, День вишиванки. Що ви думаєте про це? Очень красиво, все торжественно, важно. А чому, ось, з чим зв'язується таку шалену популярність вишиванки в останній час? Не знаю. Ну, вот вы сами носите, и вот отосамляется у вас вышиванка с Беларусью. Нет, понятно, что это в прежние времена вся это было. Нет, все не надо, как бы, пожалуйста. Можно я? Давай. Вишиванка – это наш национальный символ, скажем так. У кожной хаті і по сьогоднішній день у многих белорусов иконы, покрытые вышиванными рушниками. Вышиваем мы фартушки, и обыденники, и святочные. Вышиваем так само и блузы, ось розшиваємо собі. Вишивана реч, і укладається завсюди душа чоловіка. Тому вони пригожі, теплі. Ну, и на веселье под ноги молодым уже ж так само. Конечно, на весельях это завсёды стеляться ручник, і повинні стати молоді на ручник. На ручники вишиваним сустракають батьки з хлібом солью молодих з весілля. Скажем так, що ручник вишиваний, він супроводжає чоловіка від народження до останнього його дня. Тобто я так зрозумів вашу думку, що це не тенденція пошнього часу, а наоборот. В принципі, вишиванки нікуди не дівалися, не зникали. Не здавалися, не зникали, вони весь час були побач з нами. Може, не так, скажем, популяризувалися, як сьогодні. Ось, але вони завжди були з чоловіком, з народом. Ніколи, ну, Добре, дякую вам. Ось таке міркування ми почули від жінки, яка просто назирає за всім цим, глядачка. Ну ось тут танцюють діти. Але перед ким танцюють, поки що не зрозуміло. Це, видать, некое керівництво БРСМ, ось перед ним. Так, і намісник мера підказують так само люди. Великой популярностью среди молоді вращаются разностайные субкультуры. Чистый промывает дел выхованцы школы шерлидеров. Так, нас от отфотографували з димочною групою нашої Ніви так само, бо ми прийшли на свято вишиванки у вишиванках, безумовно.
Ну ось, видать, що кожна група у 6, видать, буде спинятися і показувати нам, ну не нам, некий номер ось глядачам на імпровізованій трибуні. Ну ось ви бачите, тут у дівчат у руках такі стужки у кольорах офіційного стягу. Після шестя планується так само акція роздачі цих стужечок білорусам. Активісти БРСМ будуть ходити по городі і роздавати їх. І такі стужечки ось треба в'язати на руку, як це роблять, в принципі, усі удільники. Пропонуємо звернути увагу на створене молодь України огульнонаціональне орнаментальне панно з елементом вишивки «Спадщина нації». Панно протягне свій шлях по регіонах країни і буде доповнено... Я не ведаю, ці чуваць вам тое, што гучыць з колонок, таму перакажу, што вось перад намі пано беларускіх узораў. В прынцыпе, мапа складзеная БРСМ, мяркуючы па ўсім, дзе яны пастараліся сабраць узоры беларусы, якія выкарыстоўваюцца вось у вышыванках. Ну вось мы бачым, мы уже сустракаліся з гэтымі дзяўчатамі. Это у нас удзельніцы конкурса прыгажосці «Міс Вясна». Вот далей ідуць рыцары. Але рыцары выбіліся, відаць, з рэгламента і пайшлі, хоць сталі, мусілі стаць, ось такі невялікі канфуз. А мы таксама, відаць, пойдзем за імі. Модель у костюмах трава-мурава. Отважные вояры, мужные оборонцы, высокородные волшинка, романтики в души, рыцари. Яны представят гостям сегодня свято театрализованную программу. Колонна Ось, глянем на трохи з іншого ракурсу. Ось можете бачити, яка довга колонна БРСМ на День вишиванки. У принципі, пройшла невелика частка. Вони займають полову проспекта Переможців. Вашій увазі пропонуються молодіжні виконавці і творчі колективи города Брестська, а так само Барановичська, Марсовичського, Яковлевського районів. Сустракаємо дефіле юних моделей. Ось це йдуть представники Барановича, він тут каже, і Ганцевича. Представники Гродненської землі так само багаті творцями. На Гродненщині дивно переплітаються сучасні з багатейшими культурно-історичними традиціями. У спадщині регіону ведучая роль отводится его богатым архитектурным ансамблем. Гродно называют городом-музеем. Историю старожитного города будовали десятки поколений. И кожное такое у нас так само есть тут. Да, зараз ми поспробуємо спитати, що гэта у дзяўчыны на галаве. Национальных культур. Фестиваль мастацтва «Юрский замок». Фестиваль творчей моладзі. Ну от колонна рухається до палацу спорту, ми так само туди пойдемо. Грайки музики. Едуть усі автобуси, проїжджають біля нас, усі глядачі, так, не глядачі, а пасажири, так припадають до цих ілюмінаторів, так здивлено глядять. Все это новое. Девушата, добрый день. Скажите, откуда вы приехали в Минск? Лида. Лида? Ивье. Из Ивья. А у вас там у Лиди и у Ивьи носят вышиванки так Конечно. весь час, и только вот 2 липеня? Ні, весь час. А ви на спотканні з хлопцями так само у вишиванках ходите, там у Ивьи и у Лиди? Конечно. Мы же истинные белорусы. А чому, як ви думаєте, чому вишиванки стали такі популярні, що от на от і у Мінську проводяться шести такі?
Все национальное возрождается заново, возвращаемся к своим корням, поэтому, А ви у гэтым бачыце станоўчае? конечно, Да, корни надо помнить, корни надо уважать. да. Ось такія рэчы кажуць нам дзяўчаты з Ліды і Іўя, што карані трэба памятаць і паважаць. Ось тут калона заварочвае, хтосьці адпачывае. В прынцыпе, на вуліцы горача, сёння перадавалі і да 30 градусаў цеплыні. Таму хтосьці от сидзіць тут і адпачывае і разам з гэтым назірае за такім от відовішчным шэсцем. І нават тыя прадавачкі, вось паглядзіце, якія продаюць тут і фрукты, у іх вот рушнікі з нацыянальнымі арнаментамі павязаныя. Тут, в прынцыпе, ўсё прасякнута гэтымі матывамі. Зараз мы вам покажем город майстроў, про які я казаў раней. Так, месца, дзе можна набыць розныя сувеніры, в прынцыпе, вышыванкі, пакуль яшчэ ідзе шэсце і не бачна яму канца, таму мы вот тут трохі пагуляем. Добрый день. Скажите, а что это вы продаете такое? Газета «Наша Нева», мы у прямым эфиры. Знаки застереження белорусского орнаменту. А ці добра бяруць? А вот можете патлумачыць, што значыць вот нашим гледачам? Что значит, например, вот это, он довольно популярный символ. Так. Энергия, которая защищает человека от всего плохого. А ці добра бяруць? Ці добра у вас бяруць сёння? Конечно. А у якую цену? Вот за колькі можна купіць, скажем, ось такие. 50 000. А это завушницы у вас заводские, так я разумею? Ага. Добра, а вы адкуль приехали, скажите, вы меньше? Добра, дякую. І ось гадзіннічак, так само гадзінник у вас в якую цену? 350. А гадзінник ось такий з орнаментом у 350 тисяч. Тут кожен ось цей значок, кожен символ має своє становче значення, конечно. Ну, ось це один з узорів. И это мы, в принципе, только ось зашли на такий краюшек, этого вот города майстров. Зараз отшукаем где-нибудь строї національне. Ось тут так само продають у нас. Тут ось і дзіцячыя цацкі, так, напэўна, шмат у каго былі такія. У дзіцячых садках там былі такія адмысловыя куткі, дзе стаялі гэтыя дзіцячыя цацкі. Можа, сам хтосьці і сам шыў адзенне для такіх. А ось бачым, прадаюцца вышыванкі. А ось бачу там намет, у прынцыпе, толькі са строямі. Зараз падыдзем туды. А шэсць там яшчэ і ідзе, яшчэ вот нейкая вобласць там праходзіць. Яшчэ ідуць і ідуць па праспекце вось сябры БРСМ, удзельнікі Дня вышыванкі. Добрый день. Газета «Наша Нева», мы в прямом эфире. Скажите, что вы тут продаете и вот у якую цену у вас вышиванки и строи? Вот это кашуля, например. Это кашуля только для фотоздымка, потому что это семейная реликвия. Одна из кашулек это татова. Вот это синяя, что вы трымаете? Это свекрова, а вот это татова. Вось. Это калі ён я носіў, атрымліваецца? Не носіў, а на вяселле для яго вышыла мама, а гэта для свекра вышывала свекру. А колькі гадоў атрымліваецца там вышыванка? 53 год минулого стагоддзя, 1953. Это маці ваша рабіла іх? Мама моя А вы рабіла. самі вот таксама шыеце гэтыя строі? Я сама шыю, вось, калі ласка, у маю палатачку. Колькі?
Гэта вышиванка. Зараз ми зайдемо до вас. Можна як-небудь? З любого боку. Трохи тут ледь ми не повалилися, мало місця у наметі. Ось розкажіть, це ви самі, Гэта отримується, я сама шили? роблю. Гэта я сама роблю і сукенки, і сорочки. А от Гэтая сорочка, так же як і сукенка, і гэтая сорочка зроблены уручную цалкам. Пашыў ручны, так як рабілася некалі, таму ручная праца за 3 копейки не продаецца. А колькі коштує? Ну, я боюсь называть цену, Ні, тому ну що... називайте, нас же ж глядять, ось, може бути і потенційні покупники ваші глядять. Вось гэта на старыя грошы 8 мільёнаў на пазаўчарашнія, гэта 5, а гэтая 10 на пазаўчарашнія грошы. А колькі часу у вас сыходзіць на тое, каб вось зрабіць, Вось скажем, я такую так кашулю? і кажу, што над гэтай кашуляй я працавала 2 месяцы, таму заробак за 2 месяцы. Сярэдні па рэспубліцы. А хто вас навучыў? Мама, Так, а вы бабулі, а таму што яны вышывалі з праку веку, і я пайшла па іх. А адкуль ви, скажите? Клічева, Могилёвщина. Добре, дякую. От это Нікітіна Валентина звати майстра, тому коли хтось цікавиться, у когось гроші, то от може набити аутентичні вишиванки. А ви, до речі, от гэты узори, ви ж ведаєте, що вони значать, так? От, Ну, калі ўзяць любая кветачка, гэта, канешне, жыццё, якое павінна квітнець. Гэта сорочка паўтарыла узор той, который на татавыя кашулі, толькі я ўзяла, больш свежыя колеры. Вось так. А вось на гэтай? А на гэтай это традыцыйная беларуская зорачка наша. Добре, дякую. Вялікі вам дзякуй. Ось уже одразу подошли поцікавитися. Однако, что я не меньше 5 миллионов. Ручная вишивка, так? Не только вышивка, там пошив ручний. Ви самі шьєте, так? Так, але я яшчэ працую з фабрикай мастацкіх вырабаў горада Бобруйска і з астатнімі фабрикамі. А ось такі я Это бобруйский пошив, вышивка Никитиной. Зразумела. І в яку ціну ось такої у вас? Гэта по 700 рублёў. У дадатак паясочек за асобную цену. Вось. Дзіцячыя варыянты. Паколькі пачалі пытацца дзеткам. Ну, канешне, дзявочыя варыянты. Тут можа быць не традыцыйны наш белы колер, але гэта лён, гэта зручнасць, гэта свежасць, таму я думаю, што такое павінна таксама пайсці. Добре, дякую. Візитною карткою якого з'являється червоний автомобіль ГАЗ-27 Нормальный путь на шоу «Денег смотрите кристаллы конкурсов». Идея створения такого дизайна машины была подчас основания Дня незалежности. День вышиванки. Запрошаем усіх пройти на пляцовку поля Палацу спорту. Ось тут уже, значиться, 6 БРСМ амаль скончилось. Усіх запрошають подойти на пляцовку до Палацу спорту. Зараз ми так само туди перемістимося. Ну так, при нас поцікавилися люди роботою господарні Валентини, але, да, почувши кошти, цікавість трохи згасла. Але все ж таки ручная робота, это не заводское, уникальное. Ну, ось бачимо, що глядачі так само спробують некоторі приходять у вишиванках.
на День вишиванки. Добрий день, шановні, можна вас на хвилину? Хоча це наша Ніва, ми в прямому ефірі. А ви тут же ж не удільник маршу, видать, а просто як глядач, ні? Не удільник, глядач. А що ви думаєте от, про те, що БРСМ на такому рівні, в принципі, робить от День вишиванки з шестям по столиці? Я БРСМ не люблю. Ну, все одно, тим не менше, як ви оцінюєте ось цю акцію? Ну що, добре все гэта. Треба робити. Кожний год, навіть можна і кілька разів за год робити гэта. Добре, дякую. Ось бачимо, тут стоїть Олесь Снег, це супрацовник арт-сядзібы. Мы таксама ведаем, што в принципе эта ідэя на часткова можа быць, ну хутчэй часткова пазычаная ў арт-сядзібы БРСМ. Вось, тому што так. Яна в принципе збольшага у нас перанята, тому што мы першыя, хто правялі дзень вышыванкі, нават под такой же назвай, як дзень вышыванкі. БРСМ перанялі гэтую ідэю на дзяржаўным узроўні, вось у самым цэнтры Мінску. Мы не супраць, нас, на жаль, не запрасілі. Мы выходзілі з імі з БРСМаўцамі на контакт, нас неяк праігнаравалі, сказалі, што месца няма. Ну, в прынцыпе, мы бачым, што месца няма. Ёсць розныя цягнічкі нейкія, ну, з пагонямі абсолютно нічога немає. Ось ми вирішили прийти. Ну так, я бачу, що ваші сябры у погонях, а ці не було у вас праблемаў, коли ви проходили КПП? Абсолютно ніяких проблем не було. І не може бути. Ми бачили ще інших людей з погонями. Ми бачили, що до нас підходять люди, кажуть, Білорусь, це вельми приємно. Погоня – це національний символ, це повинно, і я думаю, що буде розуміти держава. Олесь, а тут ось таке питання. БРСМ – організація державна, і у некоторих національно орієнтованих людей, ось може звиш національно орієнтованих, є некий, ну, суб'єктивізм і передузяте ставлення, навіть хоча й відмовне. А як ви думаєте, от, може все ж БРСМ працює на користь і треба з ним ніяк, скажімо, ну, не бачить у їм ніякого ворога Білорусини, бо ми самі бачимо, скільки вони роблять, ну, апошнім часом. Беларуская мова, беларуская культура павінна быць паўсюль. І калі яна з'яўляецца ў дзяржаўных арганізацыях, гэта толькі плюс. Мы не павінны быць нейкім гета сваім, мы павінны выходзіць за яго межы. Таму гэта толькі плюс, толькі пазітыў. Ну, а ў сувязі з гэтым вы будете сваі дні вышыванкі працягваць праводзіць? Мы зараз абмяркоўваем і думаем, мы канкрэтна зараз не можам гэта сказаць, але можа мы дадзім ім сваю ініцыятыву, а ў канцы году правядзем дзень пагоні або нешта такое. І можа з часам БРСМ таксама пераняць гэтую ідэю і будзе праводзіць дзень пагоні. Бо мы ведаем, што гэтыя стужкі таксама перанялі ідэю БРСМ і раздаюць свае стужкі. Добра, дзякую. Ну, ось так ми бачимо, що працівники арт-сядзібы, хоч ідея, звісно, і запозичена у їх частково, але ну, це логічно, що нічого відмовного у таких святах, навіть під егідою БРСМ, кепського, бачиш, нічого не треба. Зараз ми переняти. Ось, і, до речі, тих от людей, з якими тільки що говорили, тут у Соколках з погонями, от їх навіть фоткають так охотно представники державних сродків масової інформації. Користуючись випадком, так само нагадаю про недавню історію, так само зв'язану з арт-сядзібою, коли вони почали акцію роздачі стежков біло-чорно-білих на машини. Там такий от був стежок стилізований біло-чорно-білий з погонею посередині. Ось у одного чоловіка міліція машину конфіскувала, але після розголосу у СМІ машину вернули, не висунувши ніяких обвинувачень, у принципі, що логично. Ось тут у нас у центрі вже зібралися БРСМ, видать, зараз буде нека офіційна частка мероприємства. Вони планували так само, до речі, про БРСМ. Недавно, от дні 3 тому, може бути 4, вони об'явили конкурс селфі у вишиванках, де ось пропонували своїм сябрам робити фото у вишиванках і скидати їх у Інстаграм і інші соціальні сітки. От сьогодні мусять узнагороджувати переможців.
Ну, ось, гляньте, тое пано, де собрані вишиванки з усіх регіонів Білорусі. Ось це стало такою стіною для селфі, для фотоздимків. На фоні цих вишиванок фотографуються люди. Ну і бачимо, от, звісно ж, погоню, герб Витебської області, куди ж без погоні, не тільки на Соколках Арцизибу є погоня, але ось і герб Витебської області на цьому величному пано. Ось, зараз ми вам покажемо. Ось тут так само така стенд для фотоздимків, куди можна просунути голову. У свій час на опозиційних акціях робили такий ж стенд з погоні, куди можна було просунути голову і стати ось вершником на одним фотоздимку. Добрый день. Скажите, а что вы робите? Мы в прямом эфире. В прямом эфире сразу. Здравствуйте. Ну, у нас такая своеобразная площадка, называется «Белорусский колорит». Стоит Антамарецка, которая изображает девушку и хлопца в белорусском наряде. Вот. Также всем желающим бесплатно можно сфотографироваться с нашими девушками, вот, которые в вышиванках. И мы всем вот дарим вот такие вот ленты вышиванки. Ну, давайте, вот, повяжите мне. Вот, пожалуйста. А вы это раздаете усім, так? Да, да. А что они символизуют? Ну, эта лента символизует, во-первых, это наша культура и традиция. Издавна вот на всей белорусской одежде был такого плана вот орнамент, даже вот у вас видно. Вот, это такой символ единства, что мы белорусы, что мы едины, что мы вместе, а еще то, что наша молодежь, она тоже вся вместе. Посмотрите, тут у всех людей, которые ходят, у них есть такой символ. А по-вашему, вот тебе есть что-нибудь делить с белорусом? Тебе нема чего? Ну, как понять, что делить? Ну, ти може бути для нас некая символіка предметом встречи? Ні. Ось гості з Білорусу сюди прийшов, наприклад, у майках з погоней, нашим былим гербом. Ці вот треба з ними ворогувати, ці не було? Ну, я не знаю, что ответить на этот вопрос, потому что... Мне кажется, у нас есть как бы уже и наш герб, и наш флаг. Поэтому... Добро, добро, дякую. Ось тут у нас некие картины у вышиванках. Добрый день. Скажите, а вы отказаны за эту выставу? А кто может рассказать, что тут? Здесь ходит девушка в голубом платье. Ну, а вы и не ведаете, да? Тут ось некая фотовыстава, а ось милиционеры с детьми. І от учора була новина, так само, що активісти БРСМ навідали молодих матів у роддомі і ось немовлятам подарили вишиванки. Ну, от так. Ось пригоже фото з блакитновошим дітем. Ну, покуль у нас тут на сцені, що можна сказати про вот, само святкування, покуль у нас тут на сцені просто грають оркестри, грають які групи самодійності, ось вистроїлися перед сценою у колонни БРСМ, це тримають стяги, покуль що нічого. Ну, ось і почалося щось. Сьогодні ми святкуємо незвичайний день. День вишиванки! Вітаємо усіх, хто сьогодні прийшов на нашу арт-фольк-площу! Жадаємо чудового настрою і доброго відпочинку! А ми, ведуча Ольга Шиманська і ведучий Ян Майерс, будемо разом з вами!
Вышиванка з'являецца сапраўднай візітнай карткай беларускага народа. Выкарыстоўваючы вышыванкі ў паўсядзённым жыцці, мы выказваем культурную адукаванасць і духоўную свядомасць, падкрэсліваем адзінства і згуртаванасць беларускага народа. Арнамент на беларускім сцягу яскрава сведчыць ось пару хвілін літаральна мы пакажам вам афіцыйную частку. Павагу да гісторыі і сувязь пакаленняў. На нашым свяце прысутнічаюць паважаныя госці. И под ваши аплодисменты Борис Владимирович Светлов, министр культуры Республики Беларусь. Здравствуйте. Я здесь стою, ты ко мне со спины подходишь, говоришь, отодвинь. Сергей Петрович Попков, министр связи и информатизации Республики Беларусь. Вы не один тут стоите. Еще раз повторяю. Павел Витальевич Скалабан, начальник Головного управления идеологичной работы, культуры и по справах молоди Минского горвыконкома. Андрей Эдуардович Беляков, наместник мэра у нас присутнейший. Центрального комитета громадского объединения Белорусский республиканский союз молоди. Наталья Ивановна Пшеничная, начальник управления по справах молоди Министерства эдукации Республики Беларусь. Слово представляется министру культуры Республики Беларусь Борису Владимировичу Светлову. Ваши щирые аплодисменты. Ось міністр культури у строї. Добрий так само. день, шановні удільники свята, гості, організатори, всі ті, хто сьогодні прийшов, щоб закласти цю нову традицію серед наших шматликих свят, якими так багата наша країна. Більше за сотню фестивалів різного рівня, кшталту мы проводим штогод. И вот, на мой погляд, сегодня мы з'являемся с вами свідками, коли до нас, до наших святов долучається ще один фестиваль, ще одно свято, это День вишиванки. Вишиванка у нас існувала стагоддзі, а свято мы нараджаем сегодня. Хотел бы, как яно пішло у добрий шлях, тому що наша земля так багата не тільки святами, але ж і тими буднями, які дозволяють нам з усією яскравістю, з усією відкритістю душі віншувати один одного і відзначати ці свята. Нехай ще після наших таких шматликих працівних буднів долучиться до нас ще свято вишиванки. Дякуючи вишиванки, наші пригожі жінки становляться ще більш пригожими, наші мужні мужчини більш мужними. Ну а мене вельми радує те, що ініціатором цього свята Дня вишиванки стала наша молодь і у приватності це Білоруський республіканський союз молоді. Я вельми удячний їм, і те 100 ідей для Білорусі, на мой погляд, уже кількість їх перевищена, більш за 100. І одна тільки ідея, яка сьогодні знову ж панує, лунає над цим святом, це те, що країна, что Беларусь это країна натхнення. На мой погляд, у гэтым есть, безумовно, тесная связь поміж молоддю, минулым годом молоді, культурой, гэтым бегучим годом культуры, потому что культуры, мастацтва без натхнения не бывает. С натхнением у добрый шлях свята вишиванки. Дякую, Борис Владимирович. А ви удячно сустракайте перший секретар Центрального комітету громадського об'єднання Білоруський республіканський союз молоді Андрей Эдуардович Беляков. Добрый день, Минск! Добрый день, гости столицы! Добрый день, жихары нашей любой Беларуси! Сегодня напередодні великого свята Дня незалежности Республики Беларусь мы собрались тут, чтобы принять удел у святі вишиванки. Свято, яке сьогодні об'єднало усіх. І молодь, і старше покоління. Мне вельми приємно від ім'я Білоруського республіканського союзу молоді вітати вас. Молодь сьогодні ведає історію, ушановує культуру і робить усе для того, щоб наша країна була ще
больш таленавітая, была яшчэ больш прыгожая. Напярэдадні свята віншую вас усіх. Са святам вас, сябры! Дякую, Андрей Эдуардович. Так по-беларуску выступаюць чыноўнікі. Упрыгожванне. Гэта своеасаблівы шыфр, які праз стагоддзі перададзены нам продкамі. Здаўна арнаменты лічыліся засцярогамі. У іх укладывалі станоўчы сэнс. Кожны ўзор у арнаменце – гэта сімвал, які валодае магутнай энергетыкай. А сёння мы паспрабуем адчыніць наша свята незвычайным спосабам. Адправіць вышыванку ў паветра пад гукі фанфар. А дапамогуць нам нашы шаноўныя госці. Канешне, вы, наши шчырыя гледачы. Ну, ось бачым, значыцца, намеснік мэра Мінска у чырвоным будзе зараз запускаць вышыванку. Не зусім вышыванку, просто балончики. І ось у нас там сапраўднае просто шоу, як на стадыёне. Паглядзіце. В принципе, открытие состоялось, а зараз мы еще потрохи походим и поговорим с людьми. Свято, день вышиванки, открыто! Дякую вам, дорогі наші гості. Наше свято стварається сьогодні при вашій щирій підтримці. Поважані сябры, мы протягиваем нашу святочную программу. А зараз запрошаем гурт «Провокация» с песней «Моя Беларусь». Сустракайте аплодисментами! А ось тут журналісти зловили Бориса Светлова, міністра культури Білорусі. Зараз і ми з ним поговоримо. Борис Светлов сам обирає пляцовку, усі за ним так ідуть. Так, дайте куди-небудь ось так от. На наш монопод министр покинул свой пакет. Что такое вышиванка для истории Беларуси, для культурной истории Беларуси? Вышиванка – это, скажем так, звычайная вопратка, безумоўная святочная вопратка. Але ж сёння гэта для нас уже сімвал. Гэта сімвал, куды мы укладаем шмат наших пачуццяў, шмат наших думак. І першая сімволіка – гэта тое, што вышыванка, яна мае такі пераклічку з нашим сцягам, з нашими дзяржаўнымі сімваламі. Ну і, конечно, гэта сімволіка нашей шмат гадовай гісторыі Беларусі. Таму тое, што сёння моладзь, у прыватнасці Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі, прыязджае якасці свята, на мой погляд, это мае вялікую будучыню. Чего такое свято проводится впершыню за всю историю Беларуси? Упершыню, да, гэта упершыню праводзіцца, але ж я якраз, калі мы рыхтаваліся учора да нашага святочнага канцэрта, які быў прысвечаны Дню незалежнасці, адбыўся учора у Палацы Рэспублікі, мы паглядзелі таксама шмат відэаматэрыялу, таму што вы ведаеце, сёння ніякая імпрэза, ніякія канцэртныя тое, што адбываецца на сцэне, оно немагчыма без відэасупроводження. Вось я паглядзеў хроніку і пасляваенную, і даваенную, і звярніце ўвагу, калі вам будзе, так сказаць, гэта таксама даступна, што шмат нашых дзеячоў культуры, яны хадзілі менавіта ў вышыванках.
Посадковая, да, ну да. Господар Борис, добрий день. Газета «Наша Ніва». Питання. Ось так от цікавий міністр. Ну, але зараз ось іде концерт. Трохи, конечно, сябри БРСМ уже розбіглися, уже народу не так шмат, где-то колонни, ну, але тим не менш ось. І ось поглядите, так само, тут навіть співаки, ось співаков так само пронули у вишиванки. Ты моя Беларусь родная, спевают со сцены. Дякую, студенти, гурт «Провокація». Хлопці, а кольки ви ще стоять будете на сонці? Сквозь дымку А вам не сказали? глядят на нас остро, А вот что вы думаете про это свято? Оно потребное для Народ Беларуси? называл свое мацование замками. Старожитное Наверное, мацование идти сафалки так. были замками. Отшинить, подобрать А ключ чему? до реки ворогу было не под силу. Я думав, що кого-нибудь другого спросить. мануфактура Ну, ось так, не всі розуміють коштовність Дня вишиванки, ну, але можна списати на то, просто ось що вони стоять на сонці, і їм уже надокучило. Слуцкие поясы отримали символичное уособление годности и гордости за нашу квітнейшую країну. Там про слуцькі пояси розказують на сцені. Тут ось м'ячик перекидують так само люди. Зустракайте аплодисментами! Да, роздає дівчина ось ту істужку, яку ми вам вже показували. Ось тут на асфальті, так на асфальті малюють крейдою, ось намальований орнамент. На жаль, не вспомню назву, але такі доволі типові. А там ми зробимо, але там просто нічого не чувати буде. Давайте ви сюди. Просять нас взяти інтерв'ю у дітей, удільників великої самодіяльності дитячої. Я сказав, що там вельми кепсько шувати біля сцени, тому ми тут постоїмо, почекаємо. Зараз там проведуть деяких дітей, які розкажуть нам про вишиванки. Хто фоткається, хто розмальовує собі твар, хто купляє вишиванку, хто продає вишиванку, доволі активненько. Ось, привели нам дітей. Дети, а вы откуль? Мы из Брянска. Откуль вы? Из Брянска. Ви з дитячого санаторія, лагеря, так? Нет, ансамбль танца Зубрёнка. А що ви тут робите? Мы пришли на парад. Да, мы пришли на парад, как мы любим нашу страну. А де ви от вишиванки у повсякденному житті зустракали? Може, ваша бабуля вишиванки носила? Ось чому ви прийшли на... У нас в ансамбле очень много разных. В нашем ансамбле очень красивые вышиванки есть. Мы уважаем родителей, которые приходят и вышивают. Ваші батьки вишивають? А вам самим ось подобається вишиванки носити? Чи ви носите їх? Да, подобається. Що ви ще про Білорусь ведаєте? Які у Білорусі символи є? Брош вишиванок. Добрый привозный день.
всю душі вітаю вас на этой цудовной площі со святом і лепшие пісні гучать у ваш гонор. Лен у нас почитает. Можна взяться за руки, покачатися за Добре, діти, дякую вам, що прийшли. А ось така у нас гонторка тримав. Ми у прямому ефірі. Газета «Наша Ніва» на сайті, там у нас і буде. Газета «Наша Ніва» на сайті у нас. На сайте у вас там есть видеофрагмент. Ну, не сказать, что гутарка, конечно, была вельми плённая, але зрабілі приємне дітям моїх яровнику. А тут ось орнаменты, видать, скажите, а что вы робите такое? Это рисует орнамент нам. А на что? Потому что я очень люблю свою Беларусь, и я горжусь тем, что у меня на руке будет узор, который символизирует то, что я белорус. Так, может, вы татуировку зробили, каб раз и назавсёды? Может быть, когда-нибудь я решусь. Добре, дякую. Ну ось, а тут уплітають ось у волоси стужку білоруською. А можете сказать, что вы робите? Косички заплетаю. А вам часто доводится заплетать вот с орнаментом? Так. Ну ось тут так само дівчинки фотографуються, тут, правда, строї. Мы найдем цветок счастья и любви. Счастья и любви. Улыбайся, день поиграй, душа. Белорусская песня хороша. Ясноглазые, светлорусые, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы, белорусы мы. Ясноглазые, светлорусые, белорусы мы, белорусы мы. Ось тут продають шитки, можна набити, ось ганцевичі, нататнички. З усієї країни, так, приїхали сюди, у Мінськ, але, видать, у інших городах Білорусі такі паради не проводилися. Мінськ, як по заведенці спочатку все відбувається у столиці, а вже потім спускається до регіону. Така у нас уластивость. Аплодисменти переходять у овації! Ну тут от і бойники рицарські ось ладять для глядачів. Хлопці б'ються, забавляють людей, які прийшли поглядіти. Тут з одного боку музика, з другого вон рицари, з іншого ще маленькі рицари з дерев'яними мечами. Треба сказати, що це видатна альтернатива заведеним у Білорусі мілітаристичним святам. І со сцени я ще ось не прохучала ні одного слова по-русски, це так само можна означити. Усі виступовці промовляли по-білоруську, і всі пісні так само гучать по-білоруську. Але страшна спека, і вона трохи розганяє людей, звісно. Ось люди, хто ховається у намети, там, де наметів нема, люди ось просто сиходять. Бо хоч речка і недалеко, але від цього тут не простіє. Вельми горячо сьогодні на вулиці. І на блоки є, звісно, небо, але від сонця вони не вирятовують.
Ходять тут так само представники інших країн. Ось. Люди ось щось вибирають собі, глядять. Хтось вже ось просто засипає, так. Але інтерес людей, в принципі, трохи є за того, що продається. Але молоді вже прикметно менше, бо так, люди розходяться. І ми, напевно, так само, поважані глядачі сайту «Нашої Ніви», ми, напевно, так само вже будемо скончати нашу трансляцію, тому що, в принципі, удільники 6 вже розійшлися, засталося їх тут, ну, не вельми шмат. Там на сцені йдуть співи, і вони будуть ішити програму до 9 годин вечора, тому у кого є бажання, той може долучатися. Якщо, в принципі, 7 годин тут буде йти програма, хтось, видать, подумав, що лепей подойти потім. А я нагадаю, що сьогодні ми були на Дні вишиванки. Це новоутворене свято, яке ось у цьому році прийшло в Білорусі і буде святкуватися, як ми сподіваємося, щогод. Присвячено напередодні офіційного 3 липня. А на це ми поки що часово спиняємо нашу трансляцію. Дякую, що були з нами.